Із 9 червня у Дніпрі діє обмеження на пересування вантажівок. На період, коли денна температура перевищує 28 градусів за Цельсієм, усім фурам, крім комунальних авто, пересування дорогами міста заборонено із 8 години до 23. Відповідне розпорядження Дніпровська міська рада прийняла ще у минулому році, аби багатотонники не псували дорожнє покриття. За словами начальника відділу зв'язку з громадськістю обласного управління патрульної поліції, обмеження руху вантажівок у літній час не новина ані для нашого міста, ані для України взагалі. Коли вантажно-транспортний засіб такої 7-тонний, наприклад, в'їжджає в місто і температура повітря велика, то асфальт під час руху має такі пошкодження у виді хвиль. Це вже є наслідки. Ми бачимо, що і на напрямку з Криворізької траси, через Краснопілля. Тому ця практика не є чимось новим, не є новелою. Вона застосовується, в принципі, кожного року влітку під час підвищення температури повітря.